Радіше зимні, то він... Так, це от моторчик працює чистенько, акуратно, тихенько, осторожно, здивися. Нормально? Ну от такого воно має бути на самому. Нормально, от такого працює мотор. Мотор після капремонта. Працює дійсно чистенько. Знизу, дивися мотор. Звичайні 2.4, дизельок. Це каравелла. Так, це транспортер каравелла. Пасажир. Ти що? Це ти сама їхаєш. Користування починка робити на керівчині. Ага. Ось така от машинка. Мотор працює просто шикарно. От зараз після прогріву, при прогазовці нема ніякого, ні диму, нічого абсолютно. От. Навіть нема чорного. Так, чорного диму нема ніякого взагалі. От, я бачу, буквально цих пару нюансів є, що от ззаді на дверях. Задні двері, так, треба просто переробити все. А так все, от, все чітко. Нічі оброблено, чистенькими, так що... Це 92-й рік. 92-й рік. Мотор після капремонта. Ну, на спідометрі там, по-моєму, стільки це. Зараз подивлюся, ну після капремонта. Ну, після капремонта, то есть. На синьому було 500 тисяч. Так, синій був 500 тисяч пробіга. Тут показує 277. Тут показує 277, але при цьому був капремонт. Двигатель дійсно працює шикарно. Вот. Так що думай, давай рішай, ми тут є. Щоб ми зараз зрозуміли, що робити з людьми. Да, це чуть-чуть дешевший, от, сравнительно, але при цьому всередині він набагато красивіший, цікавіший, багата версія. От, єдине, що пару тих нюансів по кузову, вони незначні і суть тільки лише на задніх дверцятах.